ДТП у Львові. Внаслідок зіткнення мікроавтобуса та маршрутного таксі загинула дівчина-пішохід. Трагедія сталася напередодні о пів на 10-ту вечора у самому центрі міста. На перехресті водій мікроавтобуса Рено не пропустив маршрутку. Через це вона вилетіла на тротуар, де в цей час йшла 19-річна дівчина. Вона загинула. В ДТП постраждало ще 7 людей. Водії обох машин і пасажири маршрутного таксі. 4 з них з незначними травмами, переломами та забоями госпіталізували. За попередньою інформацією, винний у ДТП водій мікроавтобуса. Виїжджаючи з другорядної дороги, він не пропустив маршрутку, яка їхала по головній.